Caddy Converse Chuck Taylor All-Star. Дану завищену модель взуття можуть собі дозволити носити і чоловіки, і дівчата, поєднуючи її з одягом в спортивному або вільному стилі. Кеди легкі і м'які. Гумова підошва володіє відмінними якостями – еластичність, надійність, гнучкість і суперщеплення з будь-якою поверхнею. За допомогою класичної шнурівки ви можете зафіксувати кеди таким чином на нозі, щоб при ходьбі відчувати максимальний комфорт. Матеріал верху відмінно пропускає повітря. Над підошвою розміщені два перфорованих кільця, через які проходить повітря, який комір, підкладка і устілка подарують вам неймовірне відчуття зручності. Язичок не робить ніякого тиску на ногу, а тільки щільно її підтримує. Ущільнений носок відповідає за довговічність кед. Логотип компанії Converse розміщений в зоні щиколотки.